18-літня Віра Куцан хвилюється. Сьогодні вона вперше відмикає двері власної квартири із подарунками. Разом із нею переступають поріг, радіючи щиро за підопічну, і фахівці управління праці, сім'ї і соціального захисту населення, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, служби у справах дітей. Сьогодні вони всі стали учасниками і свідками того, як перший заступник міського голови Роман Левицький вручив дівчині ключі від квартири. Це почалося ще в 2019 році, в кінці року, в грудні місяці. З державного бюджету були направлені кошти до міського бюджету міста Бердичева. Субвенція в розмірі 322 тисячі, трошки більше. Ці кошти призначені для покупки квартири, житла, вірніше, дітям-сиротам. А дівчині й віриться, і не віриться, що у свої 18 вона стала повноправною власницею однокімнатної квартири площею 31 квадратний метр. Отримала квартиру, дуже рада. Навчаюсь БПБ номер 3, жила в гуртожитку, Одеська 41. Ну, дякую, дуже рада, що я отримала квартиру. Кого на весілля запросила? Та всіх. Я не очікувала, я думала, що я буду все життя жити в гуртожитку, але склалось так, що... Держава купила. Вірі пощастило, що стояла першою у черзі на житло. На квартирному обліку були ще й з мамою, бо все життя жили у гуртожитку. Але, на жаль, 3 роки тому Віриної мами не стало. Про дівчину ж подбала держава, міська влада і фахівці бердичівських управління і служб, котрі допомогли обрати гідне житло молодій дівчині. Було багато варіантів, але всі вони не відповідали тим критеріям, які виставляла комісія. І от недавно винайшли квартиру в районі м'ясокомбіната, яка відповідає всім вимогам, і за ці кошти вона була придбана. Лишається щиро порадіти за дівчину і побажати їй щастя у новій оселі. На сьогодні ж на квартирному обліку у Бердичеві перебуває ще 5 дітей-сиріт.